Друзі, вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу показати, як я роблю ось такі от чудові приманочки. Приманочка під назвою Jig Streamer Борода. В моїх руках 55 розмір. Роблю їх з пелюсточкою. Ось такі от чудові приманочки. Кому буде цікаво, дивимося відео повністю, розкажу, покажу. Весь процес покажу виготовлення ось саме цієї приманочки. Не забуваємося підписатись на мій канал і поїхали! В цьому відео я хочу показати, як я роблю дуже класні приманочки для відкритої води і для ловлі скриги, злунки. Значить, дивіться, використовую, зараз трошечки приближу, ось так, щоб було краще видно. Значить, використовую я саме для цієї приманки розміром 55 мм отакий от гарний гачок Гамакацу 4-го номера. І покажу, як я роблю ці приманочки. Дуже вони стали популярні в цьому році по відкритій воді. І зараз в мене дуже багато замовлень. Роблю, до речі, на замовлення. І зараз дуже багато замовлень саме, щоб половити скриги. Значить, буду коментувати, що я роблю. Звісно, з мене коментар, розкажу, покажу все. А з вас, дорогі друзі, підписка. Підписка, я гадаю, що якщо ти справжній українець і рибак, ти повинен підписатися на мій канал. Ну, а москалі всі йдуть геть з моєго каналу. Не хочу навіть і читати їхні коменти. Значить, дивіться, використовую ось такі от ниточки. Буде видно, не буде. Сфокусую, да? Ось такі от нейлонові ниточки. Вони плавляться. Зараз покажу, хто буде для себе робити. Ось ниточки, бачите? І от як вибирати. Бачите? О, і поплавилась вона. Тобто, якщо вона плавиться, значить вона буде гарно триматись у воді. Бачите? І такою бульбашкою збирається. Хто буде вибирати, зверніть на це увагу. Ніяких натуральних ниток не потрібно. Так, обмотав я отак от цев'є гачка. Обмотав. Далі. Нам знадобиться ось така от пелюсточка. Пелюсточки я використовую для таких стримерків дуже малесенькі. Це одиничка розмір. І використовую ось такі от вертлюжки. Бачите, вони дуже гарно себе зарекомендували. Так, в'яжу я це все на флюрокарбоні. Ось флюрик мій вже відрізаний. Ось такий от флюрокарбон. Продіваю флюрокарбон в отвір на вертлюжку. І кріплю його до гачка. Ось так от пару обертів. І тепер за допомогою лінійки виміряю 55 мм. Ось так от. Ну, ось в мене в розмірі, бачите? І 55 мм. Так. І тепер гарно фіксую до цев'я гачка. До речі, раніше я використовував проволоку, паяв проволоку. Зараз останнім часом, останні, мабуть, півроку, я в'яжу все на флюрокарбоні. В'яжу із-за чого на флюру, а не паяю? Тому що при пайці, по-перше, ніколи, ну, практично неможливо добитися однакової ваги приманочки. Дуже тяжко це зробити. Ну і пайка шкодить гачок. Тому я від пайки відійшов. Даю гарантію, що флюрик цей не зріжеться. Хто там буде боятися, що щучка його зріже? Абсолютно щучка його не зріже. Це я вам зразу кажу. Жодного випадку в мене не було. Так, тепер загинаємо. Ось так от обов'язково загинаємо, щоб флюрик, ну ось так, мабуть, буде краще видно. Дивіться, щоб гачок, остріє гачка дивилося вгору, а флюрик був зігнутий вниз. Саме
із-за цього і буде наша приманочка йти саме правильно, а не гачком вниз. Ви розумієте, буде вниз іти більш чаща частина приманочки. Це пелюсточка, а гачок буде постійно дивитися вгору. Так, закріпили. Далі. Далі. У мене буде дуже цікавий колір, мені замовили. Зараз покажу. Значить, дивіться, по файберу я замовляю ось такий от файбер. Видно, так? Файбер такий замовляю на сайтах для в'язання нахлистових мушок. І є вони різні кольори. Практично весь файбер світиться в ультрафіолеті. Так, саме для цієї приманочки, що я зараз буду робити, мені потрібен ось такий от жовтий. Це буде така от жовто-блакитна приманочка, яка також себе дуже гарно зарекомендувала. Ну, я зараз роблю багато, саме на це замовлення. Людина замовила дуже багато приманочок, я ось дороблю її замовлення. Зараз, до речі, покажу. Ось так от, да? Ось, бачите? Тут багато. Стрімерків я вже зв'язав. І дороблю вже практично, мені залишилось дві приманочки. І я вирішив вам показати, як я роблю ці стрімерки. Так, жовтенькі прикріпили. Тепер буде блакитний отакий от колір. До речі, по окуню саме ця приманочка націлена на окуня. Такий розмір приманочки. От жовто-блакитний колір, я не знаю, він просто творить чудеса. Так, далі розправляємо це все, щоб все було рівномірно. Так, до речі, 36 кольорів я роблю. Починав, по-моєму, з 5 кольорів. Базові були. Зараз вже 36. Ну і, мабуть, вже будемо останавлюватися, бо там уже каталог тріщить. Так, закріпив. Ось така от приманочка, дивіться. Кольори видно, так? І тепер же ж треба люрікс. Обов'язково. Без люрікса приманочка, то не приманочка. Обов'язково ось отакий от люрікс беремо. Пару віточків. До речі, друзі, дуже давно не знімав відео. Так що, вибачайте, можливо, щось не так. То ви поправте, напомніть, що там кому підсказати, розказати. Пишіть в коментах. Ну і, звісно, що попрошу всю свою українську аудиторію, а саме для вас, хлопці, я це все роблю. Знімаю, по крайній мірі. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Підтримайте підписочкою. Якщо є зауваження, коментар, будь ласка, будь-який коментар. Можете покритикувати. Хто ловить на мої стрімерки, напишіть відгук. Як вам мої стрімерки? Це все почитаю, прийму до уваги. І самі розумієте, що любу критику я приймаю нормально, якщо це критика заслугована. Значить, дивіться, я підрізав і тепер підпаю трошечки, щоб вони не терчали, ці ось кінчики. Бо я тут буду головку гарно в'язати, пластикову. Ось, підпаяв, нічого не терчить, ось видно, да? Так, і тепер фіксую дві капельки буквально суперклею. Ось так от. Так, і стримірочок практично готовий, ось, дивіться. Яка гарнота, боже мій, це гроза окуня, я вам кажу. Скільки я переловив матросів на такі стрімера. Так, тепер буквально декілька хвилин. Ось, бачите, приклеїлось. Декілька хвилин клейок висихає. Значить, клейок робить монолітну
Ось тут от практично, як знаєте, стікляну поверхню. Якщо я там розріжу так ножом, то там буде стекло під ниточкою. Декілька хвилин сохне і потім продовжим я покажу, як я роблю далі стримірки. Пройшло декілька хвилин і клей підсох. Значить, дивіться, тепер потрібно підстригти нашу приманочку. Дивимося, де у нас ось закінчується флюрик, щоб ми його не обрізали. Ось так от я притримую, закриваю пальцями флюрокарбон і підрізаю. Ось так, щоб все було рівнесенько. І ось так от повинна пелюсточка виходити за файбер. Кому хочеться, щоб пелюстка крутилася дуже сильно, той підрізає прямо по сам флюрокарбон. Чим більше буде пелюстка виглядати за тіло приманочки, за тіло стримірка, тим більше вода буде обходити її приманочку і пелюсточка буде більше вращатися. От така от фізика. Ну я от полюбляю, коли саме ось так от вона виглядає. Так, тепер беремо приманочку. Кріпимо його за гачок і наносимо капельку термоклея. Головки я всі кріплю за допомогою термоклея. Отак от малюсеньку таку капелюсечку. Використовую я ось такі от головки. Можна клеїти і звичайні глазки без головок. Ну, а мені, щоб, скажімо так, от був більш такий от гарний вигляд в приманочці, тому я використовую ось такі от головки. Так, все, приклеїв. Зараз трошечки приближчу. Так, ось так от, друзі, в мене вийшло приклеїти пластикову головку. Тепер треба зафіксувати оченята. Я використовую ось такі от кольорові, вони накопичують світло і світяться під водою в темряві. Не знаю, як це впливає на клювання риби, на мою думку, ніяк взагалі, але комусь хочеться, щоб очі були кольорові і світилися в темряві. Так, тепер за допомогою клея ультрафіолетового я кріплю оченята ось сюди от на пластикову головку. Ось так раз. І два. Так, тепер беру фонарик і закріплюю. Це фонарик ультрафіолетовий, синеньким він світиться, гріє досить гарно. І закріпляю самі оченята на приманочці. Все, от наша приманочка готова. Дивіться, який стримірок гарний вийшов. Ось такий ось стримірочок, бачите? Дуже гарна приманочка для лову окуня, щуки. Судак гарно клює. У мене на тіктоці дуже багато відео, де я ловив судака на такі приманочки. Заходьте, дивіться, підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на мій YouTube. Друзі, дякую, що ви подивилися моє відео до кінця. Кому сподобалось, обов'язково поставте лайк. Не забудьте підписатися на мій канал. І робіть собі отакі ось стримірки, бо я їх уже не встигаю робити. Дуже багато замовлень. Це приманочка топ.
цього року. Дякую всім. До побачення.